Заправку виявили під час планового рейду. У результаті рейду було виявлено заправні комплекси, які працюють на комунальній землі без дозвільних документів. Ми зробили фотофіксацію, перевірили в управлінні архітектури, в земельному управлінні, що документи не видавалися. Подали на комісію по демонтажу, отримали акт на демонтаж. Прийшли за 10 днів, попередили. Обклеїли будочку, що ми будемо демонтувати. І зрозуміло, що ніхто там не прийде, не скаже, я власник. Але, в принципі, ми залишили координати. Нам подзвонили, сказали, не треба примусового демонтажу, що люди приберуть самі. Я всіляко це підтримую. Сам власник на демонтаж не з'явився. Автозаправку демонтував без нього. За допомогою крану цистерну, в якій раніше знаходився газ, погрузили до вантажівки. Наступного тижня в Інгульському районі демонтують ще дві заправки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.